Я роблю шоколад вже рік. Шоколад мій веган. Він створений для людей, які не вживають лактозу, білий цукор та глютен. Я дуже люблю шоколад, я його обожнюю, я його їм, але мені в голову навіть не приходило, що можна таке робити в домашніх умовах і ще й реалізовувати це. Минулого року в вересні почала цим займатися. Пройшла перший свій курс, далі це все відпрацьовувала вдома і лише через 2 місяці я вирішила створити сторінку і вже продавати. Звучить він Legras. Коли створювала назву для інстаграму, я шукала, щоб це було щось цікаве, але не було прив'язки до Чоко. Чоко там, наприклад, щось. Я хотіла, щоб це була якась універсальна назва, тому я вибрала назву Legras і залишила Healthy Choco Bar, щоб люди розуміли, що це стосується шоколаду. В першу чергу ми повинні змішати наші компоненти та розтопити жири, тобто какао-масло та какао-терти. Ми їх розтоплюємо та доводимо до температури 42, максимально 45 градусів. Далі ми знімаємо це з водяної бані, додаємо, наприклад, або сироп, або якщо це молочний шоколад, туди ще додається кешю паста, сухе вівсяне молочко та більша кількість сиропу, і ми темперуємо шоколад. Наступним етапом це вже заливання в форму. Або це буде плиточка, якщо ми заливаємо форму плитки, ми додаємо, наприклад, якісь сублімати, горішки, або ми заливаємо в корпуса, так як ми сьогодні робили. І далі будемо вже працювати з начинкою. Бувають такі запитання, а чому така ціна, якщо плитка в магазині вартує 15 гривень, а у вас 115, за що ми платимо? В першу чергу оплачується ручна робота, оплачується дуже дороговартісні компоненти, складники, тому що те, що ви їсте в магазині, там від какао лише порошок з його оболочки, оболонки і все, а тут береться саме какао-зерно. Чоловік працює, няньок у нас немає, і я одна провожу час з дитиною по вечорам, він допомагає мені, я йду на кухню. Ввечері це мій золотий час, тобто десь години з 7-ї я можу працювати, не можу, в більшості працюю до 2-ї, до 3-ї ночі. Чим далі, тим більше, по-перше, це займає місця. Все-таки дім має бути домом, а робота має бути роботою. Я планую не виходити з декрету, розвивати далі свою справу, якось масштабуватися, виходити вже на чернівецький ринок. Я хочу, щоб наші чернівці смакували нас в будь-якій кав'ярні. Та взагалі в ідеалі це, я не знаю, щось таке своє, куди кожен зможе завітати, ось так відкрити винну шафу, то і взяти з полички те смачненьке, і випити прямо там на місці кави, насолодитися, зробити замовлення і потішити своїх близьких.